Чим особливе село Білозір'я та чому воно входить до 20 найбільших в Україні? Яке майбутнє на нього чекає і як тут дбають про підростаюче покоління? Яку літературу і чому подарували Білозірському центру культури та дозвілля? Про це у програмі «Моє рідне село» у суботу о 19:20 та в неділю о 9:15 на телеканалі «Рось».